У відео розповім, як ФОПам першої і другої групи спрощеної системи оподаткування подати звіт за результатами року. Обов'язково додивляйтесь до кінця і пишіть свої питання в коментарі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. ФОП на спрощеній системі оподаткування першої та другої групи за свою діяльність подає всього лише один річний звіт. Цей звіт складається з двох частин – основний звіт та додаток по ЄСВ. В основному звіті пишуться кведи, на основі яких ФОП працював, оборот, який отримав, податки, які заплатив і, звичайно, загальна інформація. У додатку про ЄСВ вказується ЄСВ, яке платив ФОП протягом року, і від цього додатку якраз залежить пенсійний стаж. Крім того, якщо ви ФОП на другій групі, то ви ще можете подавати об'єднану звітність за найманих працівників, в разі їх наявності, вона подається щоквартально. ФОП на першій групі взагалі ніяких інших звітів не подає, а найманих працівників не може мати. Подати звіт найпростіше можна в електронному кабінеті платника податків. Звичайно, можна також подати і в Дії, але там інформація дуже неперсоналізована і постійно виникає багато помилок, тому користаємось електронним кабінетом платника податків і зараз детально покажу, як це зробити. Його знайти досить просто. В Гуглі пишемо «електронний кабінет платника податків» і переходимо на перший офіційний лінк «Кабінет tax.gov.ua». У верхньому куті обираємо кнопку «Вхід» і далі заходимо під своїм електронним підписом. Особисто у мене це «Приватбанк», але у вас можуть бути інші варіанти входу. Обирайте той, що вам зручний, у списку обрати АЦСК. Вводіть свій пароль, нажимаєте кнопку «Считати», після цього нажимаєте кнопку «Вхід» і вуаля, ви в приватній частині кабінету. Далі у меню зліва оберіть кнопку «Ведення звітності». Зверху у параметрах вам потрібно обрати 2022 рік. І нажати кнопку «Створити». Якщо ви повторили за мною все правильно, то обирайте податкову декларацію платника єдиного податку з кодом F0103405. Обов'язково оберіть «Створити звіт» з додатком і поставте біля додатку галочку. Ми створили той звіт, що нам потрібно, і зараз детально з кожним полем розберемося, що потрібно заповнювати і як потрібно заповнювати, щоб не було помилок. Спершу ми обговоримо загальну інформацію, яку повинен заповнити і ФОП на першій групі, і ФОП на другій групі. Потім будемо специфічно обговорювати окремий розділ для ФОП на першій групі і окремий розділ для ФОП на другій групі, і разом для всіх ФОПів обговоримо додаток по ЄСВ. В колонці 1 завжди має стояти галочка біля «Звіт», оскільки ця форма саме звітна за результатами року. Біля колонки 2 завжди має стояти галочка біля рік, оскільки це річна звітність, і має бути вказаний рік 2022, оскільки це саме за цей рік звіт. Колонку номер 3 ми традиційно пропускаємо, оскільки вона використовується лише для уточнюючої звітності, тобто тої звітності, яка виправляє помилки у звітній звітності, ту, яку ми заповнюємо зараз. Тому колонку 3 пропускаємо. На колонку 4 я б звернув вашу увагу, оскільки там має бути вказана саме поточна податкова, на якій ви зараз знаходитесь на обліку. Оскільки деколи буває, що ви під час року міняєте місце реєстрації і податкові теж міняються, то на момент подачі звіту має бути саме остаточне, фінальне місце реєстрації, деколи воно не завжди оновлюється. Якщо у вас в цьому полі є помилка, то вертайтесь до попереднього розділу, коли ми з вами створювали звіт, і там треба обрати саме область вашої податкової, в якій ви зареєстровані зараз. Колонка 5, 6, 7 – це ваші персональні дані, просто перевірте, чи вони вказані правильно, якщо ні, то підкоригуйте. Деколи тут буває, коли жінки подають звітність після того, коли змінили прізвище, то прізвище може бути не оновлене, в такому випадку оновіть його і подайте правильні свої персональні дані. Колонку 8 залишаємо порожньою, а колонку 9 заповнюємо наступним чином. Якщо у вас немає працівників, або якщо у вас ФОП на першій групі, який не може мати працівників, ставимо нулик. Якщо у вас ФОП другої і третьої групи і у вас були наймані працівники, то ставимо ту кількість найманих працівників, які у вас були. В колонці 10 пишемо кведи, протягом яких ви працювали протягом року, причому ці кведи мають бути саме додані і в реєстрі Мін'юсту, і в реєстрі платників єдиного податку. Якщо в реєстрах цих кведів немає, а ви поставите їх в звіті, це буде помилка. Якщо ви працювали по багатьох кведах, то їх можна додавати. Нажимайте правою кнопкою мишки на порожню голубу клітинку і у вас висвітиться плюсик для того, щоб додати потрібну кількість кведів. Зараз ми перейдемо специфічно до заповнення розділу для першої та другої групи ФОП, а також для заповнення додатку по ЄСВ. Але перед тим хочу вам нагадати, що 17 січня стартує мій марафон звітності. В межах цього марафону звітності я вам відповім на всі питання по звітності. Обов'язково ми разом з вами заповнимо ці звіти.
звіти, а також ми проведемо аудит діяльності за попередні роки і виправимо всі помилки, обговоримо всі зміни в законодавстві на цей рік і підготуємося до цих змін, і на основі цього заповнимо та подамо якісні звіти і будемо готові до наступного року. Якщо хочете взяти участь в марафоні звітності, лінк для того, щоб забронювати собі місце, є в описі до відео. Буду вас чекати. ФОП на першій групі заповнює свій окремий розділ – це показники діяльності ФОПа на першій групі спрощеної системи оподаткування. В першу чергу вам потрібно заповнити щомісячні внески ФОПа на першій групі, тобто, по суті, це поквартальний підсумок єдиного податку, який ви платили за місяці. В першому варіанті ви бачите приклад заповнення, і там заповнений повністю перший квартал з оплатою єдиного податку за січень, лютий, березень – це обов'язковий єдиний податок, який потрібно заплатити усім. Єдиний податок 248 гривень 10 копійок, я помножив на 3, і таким чином в мене вийшло 744 гривні 30 копійок, тобто той єдиний податок, який треба було заплатити за квартал. Також ви бачите варіант номер 2, де я ще додатково заповнив в третьому кварталі один раз сплату єдиного податку, це я умовно його нарахував добровільно. Якщо ви так за якийсь місяць добровільно заплатили, то таким чином це пропорційно відображаєте. Якщо не платили, то все заповняєте так, як в варіанті 1, ну або якщо платили все, то заповняєте просто за всі місяці. В рядку 0.1 ФОП записує свій загальний оборот за рік, ну тут максимум можна написати 1 мільйон 85 500 гривень, не більше. До речі, ФОП на першій групі якраз і може вказати рівно цю максимальну суму доходу, відняти там можливо якусь невеличку суму, оскільки ні касового апарату, ні грошей на банківському рахунку ФОПу для підтвердження походження коштів мати не потрібно, а якщо вказати чим побільшу суму, то відповідно буде довідка про доходи і це дозволить брати кредити, мати походження коштів і тому подібні речі для фінансового моніторингу. Також нагадаю, що ФОП має право не платити єдиний податок з квітня, січень, лютий, березень обов'язкові. Якщо ви продовжували платити всі квартали, то вам потрібно за кожен квартал писати 744 гривні 30 копійок, якщо ви платили максимальну суму єдиного податку. Якщо ви все ж таки все одно платили цілий рік, але в кінці року зараз при подачі звіту вирішили все ж таки скористатися пільгою, ви можете це зробити. Вам в квартал 2, 3, 4 потрібно вказати 0, тоді той єдиний податок, який ви платили, зарахується вам на наступний рік. Крім того, хочу нагадати, що ту цифру, яку я писав, 744 гривні 30 копійок або 248 гривень 10 копійок за квартал і за місяць пропорційно, я вказував від того, що рахував максимальну суму єдиного податку. Ваші місцеві органи влади можуть зменшувати цю суму єдиного податку, тому пишіть ту суму, яка конкретно в вашому місці встановлена. ФОП на другій групі має свій окремий розділ показники діяльності для ФОПа на другій групі, і ми зараз детально його обговоримо. В першу чергу ФОП, як і на першій групі, так і на другій групі, має заповнити показники сплати єдиного внеску. Це єдиний податок. Обов'язково платити за перший квартал, це 3900 гривень, січень, лютий, березень, що я і вказав у прикладі. Ви тут бачите теж два варіанти. В першому варіанті вказана тільки обов'язкова сплата за перший квартал, все решта нулі. В другому варіанті вказана сплата за всі квартали, якщо ви постійно платили єдиний податок. В рядку 0.3 потрібно вказати річний оборот свого ФОПа, який ви підсумували за касовим апаратом, новою поштою, РРО, банківським рахунком і так далі. Ну, максимальну суму, яку ви можете вказати, це 5 421 тисяча. До речі, на марафоні звітності ми будемо детально обговорювати, яку суму тут правильно вказати і як її правильно порахувати. Також хочу вам нагадати, що я рахував по максимальній сумі єдиного податку 1300 гривень, ваші органи місцевого самоврядування, місцева влада може зменшувати цей єдиний податок, тому вказуйте ту цифру, яка у вас в місті. І так само, як я казав, і для першої групи ФОП, так само і для другої групи ФОП, якщо ви в кінці року вирішили все ж таки скористатися пільгою, хоча цілий рік платили єдиний податок, можете писати 2, 3, 4 квартал нулі, і цей єдиний податок вам піде переплатою на наступний рік. Ми заповнили основну частину документу, основний звіт, і єдине, що ви ще можете перевірити, це внизу звіту для того, щоб була дата актуальна, саме сьогоднішня дата подання звіту. Все, більше в основному документі нема що робити. Тепер переходимо у сам верх і нажимаємо вкладку «Додатки». Якщо ви ще його не створили, то можна нажати «Плюс» і «Додаток», а ми з вами його створювали спочатку, тому просто обирайте той додаток, який ми вже з вами створили, і його будемо заповнювати, це додаток по ЄСВ. Цей додаток по ЄСВ, він є одинаковий для всіх ФОПів першої, другої, третьої групи, тому, по суті, це універсальна порада для всіх. Додаток теж нас складається з загальної інформації і зі специфічної інформації по сплаті єдиного податку, яка є персональна, зараз все детально проговоримо. Починаємо із загальної інформації, і тут традиційно перевіряємо ваші персональні дані, вони зазвичай плюс-мінус всіх мають бути однакові, дивіться як в мене, пишіть все так само як в себе, просто персоналізуйте свої дані, а я зверну увагу на розділ 8 і 8.1. У розділі 8.1 завжди ставиться цифра 6, це означає, що ви на спрощеній системі оподаткування, а у розділі 8 потрібно вказати дату, з якої
ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування. Конкретно в моєму прикладі це вказано з 1 січня по 31 грудня. Це за умови, якщо ви цілий рік були ФОПом на спрощеній системі оподаткування. Але можуть бути свої нюанси. Давайте обговоримо на прикладі, що може змінитися. Якщо ви, наприклад, подали умовно 15 травня заяву на реєстрацію ФОП на першій чи другій групі, то вас візьмуть на першу чи другу групу з 1 числа наступного місяця, тобто з 1 червня. В такому випадку, якщо у вас аналогічна ситуація, то ви вказуєте перше число місяця, з якого вас поставили на першу чи другу групу. В моєму прикладі це 1 червня до 31 грудня. Тоді це буде правильно заповнений звіт. Тепер рухаємося до заповнення специфічно місяців ЄСВ і таблиці по ЄСВ, які ми місяці платили. В першому варіанті, знову ж таки, ми обговоримо тільки обов'язково сплату ЄСВ, це січень і лютий. Всі решта місяці тоді вказуємо нулі, і все. На цьому ми заповнили і подали тільки ті місяці, за які нам треба було платити, але тоді в нас пенсійний стаж буде тільки за 2 місяці цього року. Також нагадаю, що якщо ви заплатили все одно цілий рік, але в кінці року все ж таки вирішили скористатися пільгою, аналогічно пишете нулі, а ту суму, яку ви реально платили, вам піде переплатою на наступний рік. Також показую вам іншу таблицю, де я заповнив повністю сплату ЄСВ повністю за весь рік. В такому випадку вам за цілий рік нарахують пенсійний стаж, і зверну увагу на жовтень місяць, листопад і грудень. Я тут вже писав мінімалку 6700, оскільки вона виросла, вам теж треба це врахувати. Ну що ж, тепер ви всі поля заповнили і ви готові відправляти звіт. Я рекомендую вам ще раз перебігтися по всіх полях і впевнитися, чи дійсно все окей. Якщо все окей, тоді скрольте до верх звіту, нажимайте кнопочку «Зберегти», вам збереже звіт і потрібно буде його виділити і підписати. Після того, коли ви його підписали електронним підписом і ввели свій пароль, то потрібно ще раз виділити звіт і нажати його «Відправити». Все, тепер ваш звіт успішно відправлений в податкову, податківці його будуть розглядати. Насправді, зазвичай він приймається досить швидко, 15 хвилин і має бути все окей, але деколи буває і сутку-дві його не приймають. Не хвилюйтесь, дочекайтесь свого часу. Приклад того, як буде виглядати прийнятий звіт, ви бачите на екрані, він має засвітитися зеленим, а це означає, що є квитанція номер 2, яка є підтвердженням з боку податкової, що звіт прийнято і у вас все окей. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу переходити на моє інше відео, яке ви бачите на екрані, зміни ФОП 2023. Я в цьому відео зібрав всі зміни, які потрібно знати ФОПам, починаючи з цього року. Відео для вас буде корисним, побачимось в цьому відео.